На сесію прибуло 63 депутати, відсутні один. Форум для проведення сесії є. З цих слів розпочалось перше пленарне засідання новообраної Криворізької районної ради 8-го скликання. На місцевих виборах, що відбулись 25 жовтня 2020 року, потрапити мали намір представники 9 політичних сил. Втім, подолати 5-відсотковий бар'єр вдалося тільки 5 з них. За підсумки виборів депутатів Криворізької районної ради, організації політичних партій отримали мандатів Дніпропетровська обласна організація політичної партії «Слуга народу» – 22. Дніпропетровська обласна організація політичної партії «Блок Вілкула Українська перспектива» – 18. Дніпропетровська регіональна організація політичної партії «За життя» – 12. Дніпропетровська територіальна організація політичної партії «Європейська солідарність» – 6. Дніпропетровська організація політичної партії «Сила людей» – 6. Опісля депутати, яких вперше виборці обрали до складу Криворізької районної ради, зачитали присягу народного обранця. І вже потім голова районної ТВК особисто вручила кожному зі 63 присутніх депутатів відповідне посвідчення. Одразу ж представники різних сил оголосили про створення політичних фракцій в Раді. І обрали склад тимчасової президії з 5 осіб від різних партій та лічильної комісії. В цілому початок роботи нової ради видався спокійним та продуктивним. Створено в 2020-му році новий Криворізький район, який складається з вже ліквідованого Широківського, Софіївського, Криворізького, а також Апостолівської ради. Тобто були ради, їх ліквідовано, правонаступником даних рад є Криворізька районна рада. Рада перше засідання відкрила, рішення приймалось одноголосно, тому я вважаю, що дана рада буде працездатною і зможе прийняти багато необхідних рішень для розвитку району. В першому засіданні новообраної Криворізької районної ради взяли перерву до 15 грудня. Цього ж дня депутати шляхом таємного голосування мають обрати голову та його заступників. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, перший міський.